Уже третій рік поспіль на Закарпатті проходить міжнародний скульптурний симпозіум. Організатори кажуть, усе розпочалося з ідеї створити справжній скульптурний шлях у нашому краї і таким чином розвивати його та залучати якомога більше туристів. Саме тоді, кілька років тому, і відбувся перший симпозіум. Запросив 4 митця з 4 країн, і ми зробили симпозіум із такою метою, щоб закарпатські села отримали по одній скульптурі. Таким чином, щоразу після завершення пленеру, якесь закарпатське село отримувало такий презент. Цьогоріч митці із України, Чехії, Польщі, Угорщини та навіть Китаю теж створюватимуть скульптури для кількох населених пунктів. Цьогорічні скульптури поїдуть у СМТ Солотвино, Вишково, у селище Оросієво і Великі береги, що на Берегівщині. Так само одна скульптура цього року, поєднуючи угорсько-український кордон культурний, поїде у селище Гестеріт, що під Нірядьгазою. «Прощай, зброя» – саме на таку тему творитимуть митці цього року. Організатори кажуть, це дуже символічно, а працюватимуть скульптори із камінням різного виду. 100 років назад завершилася Перша світова війна, і ми, художники, ми не політики, але ми хотіли би своє слово сказати сучасним політикам, щоб вони склали всі зброю. Ми бачимо тут різні камні. Житомирщини – граніти, чорний лабрадоріт і покостовський камінь, потім ямпольський пісковик, і перший раз ми експериментуємо з закарпатським пісковиком. Завітали на відкриття міжнародного скульптурного симпозіуму і поважні гості. Мене дуже тішить той факт, що у наших культурах є чимало спільного, адже ми маємо багату історію, а скульптурне мистецтво у наших державах загалом подібне. І я радий, що зараз долучаюся до таких заходів. Ми можемо сприяти його розвитку. Я із великою цікавістю чекаю на твори скульпторів та результати цього симпозіуму. Учасники ж заходу кажуть, головне, аби наші країни знайшли спільну мову. Мову мистецтва і ті проблеми, які мають наші Government right now, щоб вони пішли, щоб люди говорили і розуміли мову мистецтва. За словами організаторів заходу, вони хочуть не тільки розвивати це мистецтво у краї, а й стерти культурні межі між нашими країнами. Триватиме симпозіум до 3 червня.